Сьогодні на центральній площі Сум перед городянами виступила народний депутат Надія Савченко. Для чого приїхали, що хотіли донести до виборців – далі у сюжеті Ігоря Стрільцова. Зробити те, що вам обіцяють політики, дійсно можна. Україна може дійсно жити хорошо і життя може не бути дорогим, але воно не може бути безплатним. Ми поцікавилися у присутніх, чому прийшли на зустріч і звідки взнали про виступ Надії Савченко. Я сидів на лавці, мені дали буклет і я зацікавився. Я за Надію, ми за зміну політичної системи, тобто у підтримку стоїмо. Ви сумчанин? Ви сумчанин? Ні. Я з Києва приїхав з Надією. Я Надію знаю з 2016 року. Прийшов її зустріти, привітатися. А звідки ви знайомі? Ну, я займаюся звільненням полонених ще з 2014 року. І коли вона вийшла з Росії, звернулася з проханням допомогти. А звідки ви знали про те, що вона приїде? Ну, як роздавали візиточки такі. Приїзду народної депутатки ми запитали у доктора політичних наук Тетяни Пояркової. Це початок виборчої кампанії. Причому, скоріше всього, ці розмови про достроковий розпуск Верховної Ради, вони мають підстави, тому ми бачимо такого політичного діяча, в якого є проблеми з іміджем, з репутацією. І от це спроба на хвилі такої довіри до Зеленського, до таких от перегонів, нечуваних з такою підтримкою, на цій хвилі трішечки оновити свій імідж. Тому що ми тут почули про те, що вона каже, що от що я не буду критикувати новообраного президента, якщо будуть вибори, ми будемо його підтримувати, тому що нам потрібно мати більшість в парламенті. От, власне, це і є причина приїзду. У своєму виступі Надія Савченко сказала, що вона готова вести перемовини з іншими політичними партіями, з якими ми поцікавилися у неї після виступу. Я не буду ставати в опозицію до команди Зеленського, яка буде йти. Я можу спілкуватися з Ігорем Смішком, з його командою. Я можу спілкуватися із Силою людей з Солонтаєм. Є багато партій, яких назви навіть ніхто з українців не знає, але які не є кластовими і такими великими, які вже багато разів і скрізь по Україні окупували владу. Хто фінансує вашу цю кампанію? Сьогоднішню зустріч профінансували два хлопці-підприємці, один із Сум, другий із Донецької області. Я їх сьогодні представляла, вони зробили цю зустріч, тобто автобус їхній, колонки їхні, листівки, інформація в інтернеті, яка розповсюджувалась їхня. За даними голови Сумського обласного осередку громадської політичної платформи Надії Савченко Віталія Негаматуліна, на зустріч з нардепкою прийшло близько 300 людей. За даними спеціаліста відділу комунікації ГУНП Сумської області Володимира Кузьменка, близько 100. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини Нова Сума.